Підбиваємо підсумки інформаційного ранку п'ятниці. У студії з вами Тетяна Будь. Мої вітання. За півночі в зоні АТО мало розпочатися так зване Великоднє перемир'я, про яке домовлялося в Мінську. Міноборони заявили про готовність української сторони до цілковитої тиші на лінії розмежування. Втім, бойовики, як завжди, нехтують домовленості. Від опівночі двічі відкривали вогонь по оборонцях Авдіївки та опитного зі стрілецької зброї. Загалом, за минулу добу майже 60 ворожих обстрілів. Троє українських військових поранені, вони в госпіталі. На міні в Авдіївці підірвався майор ДСНС Анатолій Красноперов, сапер із 6-річним стажем, у якого за плечима тисячі з нашкоджених мін потрапив у ворожу пастку. Чоловік отримав численні травми, осколками йому посікло обличчя. І тепер він у лікарні Мечникова в Дніпрі. Всі обставини з'ясовувала Олена Мандалюк. За добу після поранення Анатолій отямився. Розповідає, міна вибухнула за метр від нього. Сапер саме очищав трасу Костянтинівка-Донецьк напередодні приїзду місії ОБСЄ. Служба безпеки помітила на узбіччі дві протипіхотні міни. Припускає, вони призначалися нашим військовим. Між позиціями 80 метрів, так от скажемо. Якщо б на їхній, то працювали б з тої сторони люди. А так як це возле наших позицій натикано, як би, повинні були б зняти. МОН-200, ну, видимо, МОН-200 на горки з землею стояло встановлено, але направлено на наші позиції. Знешкодити ворожі міни Анатолій не зміг, потрапив у вибухову пастку. Є міни-ловушки стандартні, так скажемо, які ставляться під якісь предмети. Ну, у мене були б якісь осколки на лице. Вот. Так, в принципі, тіло у мене захищено було бронежилетом, каскою, ну, тобто фартухом. Вот. Поэтому, я так понимаю, там, может быть, шашечка какая-то и была на месте с датчиком движения. Я даже не успел ничего тронуть. 1,5 метра от нее. Від вибуху в Анатолія черепно-мозкова травма, перелом правої руки, пошкоджені зап'ясткові кістки, осколками посікло обличчя. Найбільше постраждали очі. Утім, прогнози лікарів обнадійливі. Він в стані середньої тяжкості, життя його нічого не вражає. Однако предстоит еще впереди провести несколько операций на глазах, чтобы восстановить полностью зрение. Офтальмологи уже сделали все необходимое для того, чтобы он видит тени. И в ближайшем будущем дают гарантии, что зрение обязательно Анатолий сохранит. Біля Анатолія постійно чергують колеги-рятувальники. Сапер переконаний, що й не стане на ноги, повернеться до побратимів на службу. За його плечима – тисячі знешкоджених ворожих мін. Олена Мандрюк, Євген Конуцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Надія Савченко залишатиметься під арештом. Апеляційний суд напередодні відхилив клопотання про зміну запобіжного заходу. Я нагадаю, Савченко взяли під варту минулого тижня без права на заставу. І це рішення апеляційний суд залишив без змін. Тож підозрювано в плануванні державного перевороту. Надію Савченко триматимуть в СІЗО щонайменше до 20 травня. Щойно закон про посилення заходів проти злісних неплатників аліментів набув чинності, як в Україні почалося справжнє полювання на їхнє майно. На Черкащині боржників розшукують одразу 4 пересувні групи держвиконавців. Що забирають на користь дітей у безвідповідальних батьків і як це можуть скористатися шахраї, розкаже Станіслав Кухарчук. Чи не щодня виконавці проводять рейди в полюванні за неплатниками аліментів? Лише на Черкащині таких понад 16 тисяч. Господар цієї квартири заборгував за утримання дітей майже 80 тисяч гривень. Ось тільки описати квартиру пристави не змогли. Вдома його не застали. Доброго дня. Я центральний відділ ОДВС, державний виконавець, Ющенко Ніна Станіславівна. А у цій квартирі, за інформацією виконавців, мешкає мати, яка лишила двох дочок на батька ще 15 років тому. Той подав на аліменти. Пристави прийшли описувати частину квартири, яка нібито належить жінці. Та в помешканні живе її колишня свекруха. І візиту держслужби вона аж ніяк не чекала. У 2004 році її відсюди виписали.
отсюда, с этой квартиры, суду. Никаких алиментов она не платила. Ей платили, наоборот, эти две девочки, которые остались, старшие сейчас, они с ее пособий ей давали пенсию. Понимаете, ей платили. Таких казусів досить, кажуть виконавці, та відшукати неплатників доволі складно. Хоча з посиленням закону дехто з них вирішив якнайшвидше погасити задавнені виплати. Бо ж можуть і прав водія позбавити, і за кордон не випустять. Батько 19-річного Станіслава заборгував колишній дружині 70 з гаком тисяч гривень. Хоч і живе з ними в одній квартирі. Доки той на заробітках, пристави описують його третину житлоплощі. Я не знаю, що сказати. Как бы я к этому ставлюсь. Как оно так должно быть? Проте сусіди заступаються за чоловіка, хоча від камери й ховаються. Хороший хлопець. Постоянно вершник, гроші сину даває. От машину скупив, приїжджав буквально пів місяця назад. От я знаю, посилки він приносить, учив його, вивчив на водія. Мати Станіслава захотіла отримати повну компенсацію аліментів – грошима. Але видадуть їх жінці тільки після того, як продадуть чоловікову частину квартири. Далі вона буде оцінена, виставлена на систему електронних торгів на СЕТАМ і буде реалізовуватися. І від реалізації погашується заборгованість по аліментам. Така схема погашення аліментних боргів дуже зручна для шахраїв, запевняють юристи. По-перше, покупець стає повноправним власником частини житлоплощі і має право там жити. По-друге, невідомо, що цей покупець робитиме зі своєю нерухомістю далі. Нових власників може спонукати для певних шахрайських дій з іншою частиною власності. Тому що реалізувати частку квартири – це дуже проблематично. Коли можна реалізувати всю квартиру? Крім того, юрист закликає платити аліменти тільки офіційно, щоб у колишнього чоловіка чи дружини не виникало бажання вимагати компенсації аліментів по другому колу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканалу «Інтер», Черкаси. Скасування флюорографії та лікування хворих на туберкульоз амбулаторно чи вдома. Такі зміни невдовзі пропонує запровадити Міноохорони здоров'я. Чи на користь це українцям? Ми намагалися з'ясувати. Кілька днів тому на своїй сторінці у Фейсбуці виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я написала: методи боротьби з туберкульозом застаріли і їх потрібно змінювати. Для початку відмовитися від флюорографії і замінити стаціонарне лікування амбулаторним. Медики з побоюванням очікують наслідків. Якщо ми зараз відпустимо цих хворих в середовище назад, де вони проживають, це призведе до зростання рівня захворюваності, до інфікування здорового дорослого населення, до інфікування людей. У цьому протитуберкульозному диспансері лікуються майже півсотні хворих. Більшість – безхатченки, алко- та наркозалежні. Лікувати їх поза стаціонаром, запевняють медики, нереально. Вони лікуються амбулаторно з перервами, не мають прихильності до лікування. І це призвело до того, що хворі, які поступають у стаціонари, запущені. Самі лікарі не дуже розуміють, у чому новизна. Ще 2014-го МОЗ постановило, у диспансері можуть лікуватися тільки пацієнти з відкритою формою туберкульозу. Зрештою, в Тисменському районі, до прикладу, різко зросла не лише кількість хворих, але й смертність серед них. За даними нашого стаціонару, у 2017 році у нас 20% пацієнтів померли на першому тижні лікування. Не на часі відмови від флюорографії, запевняють медики. Метод діагностики, запропонований Супрун, аналіз харкотиння, дієвий, але в Європі, а не в Україні. Враховуючи рівень життя населення, враховуючи умови соціальне благополуччя населення, я би не став відмовлятися від флюорографії, тому що є так звані групи ризику, медичні і соціальні групи ризику, і їх необхідно обстежувати флюорографічно. У цій поліклініці флюорографію щодня проходять близько сотні людей. Саме завдяки цим перевіркам, кажуть лікарі, крім туберкульозу, у пацієнтів виявили інші захворювання легенів. Ми не тільки туберкульоз виявляємо. Є повно різних хворіб, і інших, і патологій, і легеневих, там, і
таких, що потрібно, що люди навіть мені ніколи і не знали, що в них таке є. За даними ВООЗ, Україна входить до п'ятірки держав, де туберкульоз складно піддається лікуванню медпрепаратами. А зі 100 тисяч українців 64 хворі цією недугою. Це в 9 разів більше, ніж у європейських країнах. Більше того, за останні роки від туберкульозу дедалі частіше страждають діти. Даніл Снісер, Жанна Дочак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер». Скандал у столичній лікарні «Охматдит». Там прокуратура розслідує крадіжку медикаментів. Слідчі стверджують, медсестри і завідувачка складу буцімто присвоювали ліки, призначені для маленьких пацієнтів. Деталі цієї історії далі. Спочатку слідчі прийшли з обшуками тільки в одне відділення і виявили нестачу 10 найменувань препаратів. Деякі з них мають у своєму складі наркотичні речовини. Тоді вирішили перевірити і решту відділень «Охматдиту». Установлено, що впродовж 2012-2015 років вказані медичні працівники привласнювали лікарські засоби, які призначалися для пацієнтів цієї лікарні. Відтак, у 6 відділеннях були виявлені такі порушення і безслідне зникнення лікарських засобів. Найбільша недостача була виявлена саме в відділенні інтенсивної хіміотерапії. Загалом у лікарні не дорахувалися ліків майже на 8 мільйонів гривень, кажуть у прокуратурі. У масових крадіжках підозрюють завідувачку складу і 6 медсестер з різних відділень. Правоохоронці вважають, медсестри нагріли руки на 5 мільйонів гривень. Наразі їх усунули від роботи. Отримуючи якусь певну кількість ліків, медсестри мали записувати відповідні журнали звітності, як саме вони використовують, і відповідні відомості мали вноситися до історії хвороб дітей. Однак, як установлено слідством, впродовж 3 років такі записи не велися. Завідувачці складу вже обрали запобіжний захід – домашній арешт. За даними слідства, вона підробляла документи під приводом видання препаратів для лікарні, привласнювала їх собі. Загалом за 3 роки нестача на складі сягає близько 3 мільйонів гривень. Тепер жінці загрожує до 7 років тюрми. Анастасія Старовойт, Ксенія Барвіненко, Вячеслав Фролов. Новини, телеканал «Інтер». У Дніпрі триває боротьба за житло для 15-річного Микити Козакова. Торік хлопець-сирота після смерті матері опинився на вулиці. Із власної квартири юнака вигнав материн знайомий. Допомогти хлопцю повернути житло одразу взявся лідер радикальної партії Олег Ляшко і найняв адвокатів. Його однопартійці напередодні приїхали підтримати Микиту. Черговий розгляд справи суд призначив на кінець травня. Я практично втратив віру в те, що мені хтось допоможе в моїй біді. Вот Олег Валерьевич один из первых вызвался и вот отозвался нам помочь, один из первых ответил на наш зов. Огромное ему за это спасибо. Выдает юристов, выдает адвокатов, все время участвует, помогает нам. Олег Валерьевич на самом деле прочитал в Фейсбуке проблему Никиты Казакова и сразу написал пост. Ну, вы знаете, что Никита на самом деле сирота. Олег Валерьевич сам воспитывался в интернате и очень чутко относится к этим вопросам. В Полтаві пройшло перше засідання за позовом Сергія Капліна проти місцевого виконкому. Нардеп вимагає не підвищувати ціни на проїзд у громадському транспорті. За словами Капліна, чиновники на чолі з мером Полтави Олександром Мамаєм хочуть заробити на містянах, а щоб затягти судовий процес, долучило до справи третю сторону перевізників. І нагадаю, проїзд у полтавських маршрутках планують підвищити до 5 гривень, а в комунальному транспорті – до 3. Ми неймовірними зусиллями своєю командою юристів добилися, аби через рішення суду у Полтаві знизили розмір проїзду, повернули на попередній рівень. Ми мотивували це тим, що таке рішення економічно і юридично було непідготовленим, корупційним. 4 гривні коштує проїзд у Полтаві. Сьогодні жоден перевізник не може сказати про те, що він цього не знає. А відповідно, кожен з перевізників чітко знає про рішення суду, про призупинення дії. Рішення, яке підняло вартість проїзду.
Russia Today викинула із сітки мовлення у Вашингтоні. Російські пропагандистські телеканали не транслюватимуть в американській столиці вже з 1 квітня. Головний редактор Маргарита Симоньян бідкається. Мовляв, це пов'язано зі статусом іноземного агента. Я нагадаю, після реєстрації Russia Today як іноземного агента в листопаді 2017 року всі програми телеканалу почали маркувати як пропаганду іноземного уряду. Це стало відповіддю на втручання Кремля у президентську виборчу кампанію 2016 року. У Британії готуються до весілля року. Вже за півтора місяця, 19 травня, поборуться принц Гаррі та акторка Меган Маркл. В поліції очікують, що на подію приїдуть понад 100 тисяч відвідувачів з усього світу. Для підтримки порядку збільшать загони правоохоронців. Навколо Віндзорського замку, де відбудеться весілля, встановлять безпекові кордони. Всі гостей скануватимуть та вилучатимуть небезпечні предмети. За словами правоохоронців, це буде одна із найбільших операцій в історії поліції Долини Темзи. Писанки, які не треба фарбувати. В Польщі вправляються в різних техніках до католицького Великодня. Зокрема, згадують давні традиції, як прикрашати яйця нитками та очеретом. Що з цього виходить? Дивимось у нашому сюжеті далі. У яскравій вишиванці з плетеним коміром Галина Вітовська працює над своїми писанками. Вона народна майстриня із 40-річним стажем. У Любліні має свою крамничку, де не лише продає національні сувеніри, а ще й навчає всіх охочих польських традицій. До Великодня влаштувала майстер-клас для дітей із прикрашання писанок. Матеріал, з яким ми працюємо, дуже м'який і приємний на дотик, але з ним треба бути дуже обережним, адже він може швидко зламатися. Матеріал, яким прикрашають писанки в Польщі, справді незвичайний. Жодних фарбників у ньому немає. Переважно тільки природний матеріал, який майстриня Вітовська збирає сама. Мені треба десь місяць, аби зібрати пагони комишівника. Це треба робити на ранніх стадіях його росту. Це нелегко, адже він росте в заболочених місцях, тож без гумових чобітків не обійтися. З молодого очерету, а точніше з внутрішньої частини пагонів, майстриня робить заготівлю для прикрас. На вигляд це слабо нагадує рослину, скоріше спагетті. У такий спосіб традиційно прикрашали писанки до Великодня в північно-східних регіонах Польщі, де проживає велика громада поляків-курпів. Людям дуже цікаво, що за матеріал використовують для курпських писанок. Чомусь усім здається, що це спагетті або якийсь крем. А насправді це очеретне волокно. Усі диву даються, як таке взагалі можливо. Природний матеріал для писанок білий. Його не фарбують, а просто приклеюють до яйця різними візерунками. Ну а кольору додають нитками. Є дуже багато варіантів візерунків, якими можна прикрасити писанку. Не лише зигзагом усе викласти, а й маленькими кружечками. Виходить дуже красиво і яскраво. Це давня традиція – прикрашати писанки такими орнаментами. Для курпів ці кольори і форми дуже характерні. Ми вбираємося в одяг, вишитий зеленими, чорними, рожевими і жовтими нитками. Великдень у Польщі католики відзначатимуть 1 квітня. Писанки – це невід'ємна частина релігійного свята. Поляки хваляться, що перше розфарбоване яйце на їхніх теренах знайшли ще в 10 столітті. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер». У Японії розквітла сакура. Цього року дерева розпустилися навіть раніше, ніж очікувалося. Токіо буквально потопає в біло-рожевих квітках, що означає настання довгоочікуваної весни. Японці не можуть не милуватися краєвидами, беруть човни, катаються каналами, влаштовують пікніки, а ще фотографуються на тлі квітучих дерев. Від душі вам лише хороших новин, позитивних емоцій. Бувайте здорові! О 12-й буде Олексій Фадієв.